neba. Молодець. Хто спить у сугробі взимку? Медведь. Молодець. Що ми приносимо і прикрашаємо вдома взимку? Що ми прикрашаємо велике-велике в нашому будинку? Я ялинку. Та приносить подарунки під ялинку. Хто? Дима. Молодець. Хто міняє взимку свою шубку з сірою на біленьку? Ловить. Помогло взимку дійкому зі снігу на вулиці. Снігу бабу, снігу. Молодець. А що?